Рада вас вітати, брати та сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Давайте розглянемо приклад віри, відданості та милості, що описаний у Слові Божому. Перша книга царств починається з історії про безплідну жінку, яка багато молилася у храмі та просила Бога відкрити її черево. І була вона в скорботі душі і молилася Господу, і гірко плакала, і дала обітницю, говорячи: «Господи Савофе, якщо ти зглянешся на скорботу раби твоєї і згадаєш про мене, і не забудеш раби твоєї, і даси рабі твоїй дитя чоловічої статі, то я віддам його Господу на всі дні життя його, і бритва не торкнеться голови його». Наші відносини з Господом будуються не тільки, коли ми шукаємо його великі дорогоцінні обітниці та стаємо на них вірою, але й також, коли ми здатні самі давати обітниці Богові. Адже вони стають основою для надприродного Божого дива в нашому житті. Нехай ваші серця будуть відкриті для Слова Божого, а ваші молитви будуть наповнені вірою. Нехай кожен з нас знайде силу і мудрість, щоб пройти свій власний шлях віри, як ця безплідна жінка, і віддати Богові своє найкраще.